Заявка на вибори та перемога. Народний фронт на з'їзді оголосив, що йде на парламентські вибори. Мета – формування коаліції та уряду. Делегати з'їзду одностайно підтримали лідера партії Арсенія Яценюка та оцінили його внесок в порятунок країни в складні часи. Ми сильна команда. Ми згуртована команда. Ми фахова команда. Ми проукраїнська команда. Ми йдемо до перемоги на виборах в Верховну Раду України. Ми йдемо до формування нового уряду. Ми довели. Ми вміємо перемагати. І ми переможемо. Свою підтримку висловили ті, хто під час Революції Гідності стояли пліч-опліч з Яценюком та не побоялися взяти на себе відповідальність за країну після втечі Януковича. Секретар РНБО Олександр Турчинов порівняв Яценюка зі світовими реформаторами. Я прошу згадати вас, Черчилля, Тетчер, Бальцеровича, інших видних політиків і державних діячів, які захистили свої країни, які зробили їх значно сильнішими і отримали подяку у вигляді відставок. Так, так буває в житті. Але я переконаний, що коли б знову нам прийшлось би обирати, ми б пішли тим самим шляхом. Свою підтримку висловив і нинішній голова уряду Володимир Гройсман, який був присутній на з'їзді. Мені приємно сьогодні мати можливість цієї трибуни привітати справжніх партнерів зі слів вдячності. Особисто Арсенію Петровичу Яценюку за його абсолютно чітку і державницьку позицію в прийнятті надзвичайно важких, але дуже важливих рішень. Народний фронт та його лідер Арсеній Яценюк запровадили новий стандарт політичної культури в Україні. На цьому наголосив голова Верховної Ради Андрій Парубій. І Арсеній Яценюк продемонстрував цей новий рівень політичної культури, який базується на дуже глибокому фундаменті, який базується на нашій відповідальності не тільки за останні роки, і перед нашими попередниками, і відповідальності перед тими, хто буде після нас. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков впевнений, що Народний фронт разом з українським народом врятували країну та здійснили фундаментальні реформи, пожертвувавши власними рейтингами. Це ми вместе з українським народом захистили країну від подлої російської агресії. Це ми удержали країну від фінансової та економічної катастрофи. З тими самими злополучними 108 тисячами гривень, які Яценюк отримав в наслідство від Януковича. Не тільки силовим блоком, економікою, а й реформою освіти завдячує Україна уряду Яценюка. Саме за його прем'єрства розпочалося створення нової української школи. Перед нами складний тернистий шлях, але я не боюся його, бо поруч Арсеній Петрович, бо поруч потужна, професійна команда. Смію сказати, такої професійної команди немає в інших політичних сил. Арсеній Яценюк підкреслив, що перед новим Кабміном стоятимуть не менш масштабні завдання, ніж перед нинішнім. І в Народному фронті знають, що робити. Наріжна проблема України – це трудова міграція. І простого вирішення немає, але рецепти для цього є. Ринкова економіка і ринкова зарплата є одним з рецептів вирішення трудової міграції.